Apex, репер, його звати Віталій, привіт. Привіт. Так, тебе чути, все добре, все класно. Давай, як то кажуть, почнемо з початку. Давай. Чому саме Apex? Бо Apex з латині – це верхівка, так? Там є насправді дуже багато значень цього слова, то не тільки верхівка. Наприклад, в астрології, ні, не астрології, астрономії. Ну це треба, різні речі. Треба не плутати. Тут залежить, чи ретроградний Меркурій, чи щось інше. Та там Apex – це точка на сфері навколо Землі, в яку рухається наша галактика. Угу. І ще куча є різних дуже прикольних значень у різних там науках. І... Я думаю, що ти в свою назву щось вкладав, правда? Я вкладав оцю багатозначність, сам відкриваю для себе. Відмазався, коротше. Зрозуміло. Отже, шановні наші слухачі, нагадую, в нас є Viber 097-002-7365. Є питання до Апекса, обов'язково пишіть. Є питання до мене. Та ладно, то добре, тоді так само пишіть. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі прийшов в музику? Чи як музика прийшла до тебе? Чи як це взагалі відбулося? Цікаве питання. Я слухав реп, і в Рівному було кілька реп-виконавців. І треба сказати, що ти рівнянин. Та, обов'язково. Обов'язково. Рівному вітання. Та, привіт Рівному. Я так сканував середовище, в якому я перебував, і всі виконавці репу в Рівному чомусь виконували свої пісні російською мовою. Є така проблема навіть досі, до речі. Це дивно, люди слухають, напевно, і не уявляють свою творчість вже по-іншому, так, знаєш, наслухавшись. Угу. І я вирішив, я можу краще, в мене не вийшло краще, звичайно, і я дуже довго старався, і взагалі думав, що я закину це діло, але вже років 10 воно мене не покидає, і я його, і думаю, це все. Що тебе тримає? Я не знаю, мені цікаво. Це головне, мені здається, що це головне, поки цікаво, доти воно робиться. Це насправді класно. Розкажи, на якій музиці ти виріс, що ти слухав, як був малим, що звучало в хаті, чому тебе взагалі привабила музика? Ну, я пам'ятаю, що я слухав «Територію А» з телевізора. Це коли був Геть. Та «Зев'йо» і багато груп, які я для себе тепер відкриваю. Там «Турбо Техно Саунд», там, наприклад, «Ван Гог» той самий. До речі, так. В той час українська музика була саме українською і дуже різносторонньою. Та. Була такою багатобарвною, що просто капець. А потім, в мого батька було багато касет з всяким рокешником. Це Rainbow, мені дуже заходили тоді Black Sabbath. Мій брат теж рокешник слухав. Я чув всі дискографії, там, Metallica, System of a Down, хоч не любив це, воно мене мучило, але я все чув, так. Мусів. Потім прийшов до репу, потім мені реп набрид, і я прийшов до інших жанрів інструментального хіп-хопу, потім дарковий всякий джаз пішов, драм-н-бейс, ну, там вже в різні сторони мене розносило. Не те, щоб я багато чого слухав, але от мультижанровість така присутня в мене. А як саме реп вірвався в твоє життя? І з чого це все почалось? Я не знаю. Це, напевно, хіп-хоп, того, що хіп-хоп така штука, що ти спробуєш все. Типу, ти спробуєш і там по-брейк потанцювати, і балончиком попшикати, і реп спробуєш, звичайно ж. І завдяки от цьому я спробував все. Я колись навіть брейком займався, дуже довгий час ходив на секцію. Потім... Що, щось пригадаєш? Та інколи пригадую, коли от несеться десь на тусовці, коли відповідна атмосфера, воно само собою пригадується. А коли слизько на вулиці, воно стає в пригоді? Так. Ну, брейкери, вони ж не падають. Вони, там якось фішка називається. У них, ну, типу, якщо вони от, виглядає, наче вони падають, то це фішка. Ага. Можна було так, так? Зрозуміло. До речі, ти в своїх текстах дуже часто зачіпаєш таку тему, як космос, і навіть в твоїй назві є, от ти кажеш, ця точка, до якої летить наша галактика. Чому саме так? Ну, мені цікаво,
що там відбувається. Знаєш, зараз людям з цим складніше, того, що є телевізор, а раніше замість телевізора всі дивилися в небо. І зараз зірки побачити можна лише в горах або в селі. В місті ми не бачимо всього того. Я молочний шлях, оце от побачив вперше за 5 років, напевно, то це от недавно, коли в село приїхав. Настільки все складно. І воно вабить якось, там багато всього. Це цікаво. В цьому, як мінімум, щось є. Я з тобою погоджуюсь. Прийшли перші питання наш Viber. Нагадаю вам, наші слухачі, 097-002-7365. Чи ситуація в країні впливає на твою творчість і чи пишеш ти на соціальну тематику? Ой, та, впливає по-любому. Я резоную разом зі всіма, якби я не намагався. Ну, ти ж людина Західної України, якби з того. Так, і, звичайно, соціального в мене багато. Наприклад, от перша пісня, яку ми послухаємо, «Вася спорт», вона, в принципі, відображає мою соціальну позицію і політичну позицію заодно. Наприклад, в Древній Греції ідіотами називали людей, які не ходять на форум. Не беруть участь в виборах. Так, не беруть участь в виборах. Це прям про мене і про Васю, і про... про нашу позицію, яку ми розділяємо. Тобто, та, воно впливає на мене, але я відсторонююсь від цього. До речі, ти зачепив вже таку доволі цікаву тему, як мова. Мова, якою читають реп. Вона зараз чомусь, на превеликий жаль, дуже поширено слухати реп російською, і це дуже поширено серед юного покоління. Чому ти вирішив от піти іншим шляхом? Знаєш, я не вирішував... Ну, я не дивився інтерв'ю Антона Мухарського, і він вирішив. Типу, він от вів там свої корпоративи російською, і в один момент він вирішив, що він українець все-таки. Я жив в україномовному середовищі все своє життя. І в свідомому віці я прийшов лише до того, що я тільки підтвердив це, що я транслюю культурний код України. Прекрасні просто слова. Нагадаю, у нас в гостях сьогодні Апекс, Віталій. Ну, чесно, мені аж мурашки по тілу забігали. Це абсолютно правильна позиція, я абсолютно таке підтримую, тому що, знову ж таки, не розумію тих людей, які, умовно кажучи, з Сокаля виїхали до Києва і перейшли на російську мову, і ти такий думаєш, типу, ну я ж тебе добре знаю, типу, для чого, друже? Клас. До речі, хто ти за освітою? Архітектор. Угу. Та. Тобто і точні науки, і креслення тобі також близьке. Та, малювання, креслення. Як ти це поєднуєш, оцю точність з творчістю? В різних напрямках. Ну, не знаю, в мене з архітектурою не склалося. Угу. Я 2 роки працював на такій дуже дивній фірмі і займався такими цікавими проектами, як житлові будинки для міліціонерів і високопосадовців, і будували там ще церкви для всяких релігійних групувань, не пам'ятаю просто, які там у них ці назви, і ну, мені не дуже зайшло, і я це пішов з архітектури в... Як ти обирав саме архітектуру? Що тобою рухало? Мною рухала цікавість. В мене дід художник, він мене навчив малювати. І я так навіть не задумувався над цим. Просто до мене прийшло, о, хочу бути архітектором. Без всяких аргументів я відчув собі от таке, от, що мені треба туди. Ти ще й малюєш? Буває. Маєш якісь свої картини? З полотнами в мене складно, небагато полотен зробив. Мене але вони є. В основному є. Графіка, мурали і графіті. Але полотна є? Пару штучок. Де їх можна побачити? Одне десь уже пішло по руках. Я не знаю, де воно. Друге в Яріка Джейн-Джея дома. Третє в мене дома і, можливо, воно буде на виставці моїй наступній. Клас. Ну, я думаю, що талановита людина талановита в усьому, тому, я думаю, можливо, варто тобі себе реалізувати і ще й в тому. Розкажи, будь ласка, як ти пишеш свої треки? Тобто, ти шукаєш біт, потім пишеш текст, чи перший текст, потім біт, чи як це взагалі відбувається? Все буває дуже по-різному.
як карта ляже, як зірки стануть на небі. Тобто буває, що, наприклад, приходить до тебе мінус, і ти вже чуєш там пісню, а буває, приходить мелодія якась, і пишеш без музики, а потім приходиш до бітмейкера, показуєш йому на пальцях, і він відтворює все, що в тебе в голові. Що тебе надихає на твою творчість? Мене надихає природа. Тобто це не тільки там деревця і тваринки, а тобто космос в тому числі. Як я так природа, зрозумів. Та. Я слухав твій новий альбом, я зрозумів, що тебе надихає космос. Так, і останнім часом мене надихають письменники, там подекуди філософи. Да і саме життя. Знаєш, я інколи в розмові з людиною можу дістати телефон і судорожно записати її фразу і потім використати її в пісні. Цікаво, дуже навіть цікаво. До речі, ти зачепив таку тему, як письменники. Що любиш читати? Останнє, з останнього, що я зараз і слухаю, Хвильового, завжди чомусь їх плутаю. Хвильового, «Сонячну машину». Поки що складно заходить, я тільки почав, але Микола Козій, в нього дуже чудовий голос. Я слухаю в основному, я читаю рідко. Перед цим трішки так просканував Декарта, мені сподобалося пару його тверджень, але далі там перших кількох розділів в мене не пішло. Генрі Торо, «Волден» або «Життя в лісі». Це тако зайшло повністю, так як, знаєш, як в суху землю. Умовно кажучи, без Пауло Коелі, так? А ні, я десь не знаю, хто це. Щаслива ти людина, друже. Знову ж таки, не хочу образити нікого з фанатів Пауло Коелі, як то кажуть, кожному своє. Зараз будемо слухати твою пісню «Вася Спорт». Розкажи нам про неї. Вася – це такий от мій ліричний персонаж. Зібраний, певно, образ. Так. І він не хоче брати участь в соціальній естафеті. Його це не цікавить. Йому соціум каже: «Вася, ну чого ти стоїш? От руки в брюки і стоїш». А він каже: «Я просто чемпіон з бігу на місці, і мені до вас далеко». Давай почнемо говорити більше про твій альбом, який сьогодні почує гурт людей, правда? Так. Він сьогодні буде тільки релізитись. Він буде вже презентуватися, і вже не перший раз. Я навіть скажу, що четвертий раз. Справа в тому, що це такий дуже затяжний проект у мене, і я його передпрезентував уже двічі. В Луцьку і Франківську 2 роки тому, і після того мене щось це покоробило, і я вирішив його повністю переробити, і він тепер наново презентується. Тобто, в принципі, той матеріал, який зазвучить сьогодні ввечері, ще не чув ніхто? Чув Ужгород. Чув Ужгород. Нас слухає Ужгород. Якщо нас слухає Ужгород, напишіть нам на Viber 097-002-7365. До речі, прийшли ще питання на наш Viber. Чи доводилось тобі давати благодійні концерти? Знаєш, дуже багато доводилось давати благодійних концертів, якщо це мається на увазі, що тобі не платять. Якщо ти її просто в кінці не заплатили, то не рахують. А, ні, то тоді благодійних ні, не було таких. А погодився би? Якби треба було, наприклад, там когось підтримати, чи щось типу того? Все залежить. Від всього. Від якихось, певно, внутрішніх принципів? Так, звичайно. Ну, я надіюсь, ти за... Я за адекватність. От, супер. За, грубо кажучи, за Москву би не співав. Ні. Окей, дивись, в тебе вийшов альбом, я його вже прослухав кілька разів. Він доволі такий... Не сказав би, що депресивний, але щось, якийсь синонім варто було би підібрати. Чому саме такий, розкажи. В тебе, наприклад, оця от «Вася Спорт», така от пісня качова, класна, а оцей альбом вийшов такий більш, можна сказати, навіть дум. Там є щось від думу. Дум-реп. Дум-реп, так. Ну, так вийшло. І, напевно, це частина моєї свідомості, якась от така от сумна. Хоча я от сумно... І депресію тепер розглядаю не як хворобу, ну зараз, знаєш, от в медіа подається депресія як хвороба, а для мене це енергія,
така от нестримна, та вона з негативним зарядом, в прямому значенні, переносному, з негативним зарядом, але вона дуже сильна. І для продуктивності інколи вона дуже корисна. Тобто вміти осідлати її – це хороший скіл. Рекомендую насолоджуватися такими моментами свого життя. Чим гірше, тим краще. Хм. Доволі цікава думка, і в принципі в тому щось є. В тому реально щось є, і я знову ж таки закликаю всіх наших слухачів. Якщо ви маєте багато негативної енергії, то ліпше виливайте її в творчість, ніж на інших людей, чи тим більше на себе, правда? Так. Клас. Як ти писав цей альбом? Писав довго, довгими темними вечорами, і та в мене треки інколи можуть писатися там 5 років, наприклад. Від чого це залежить? Буває таке, що, наприклад, там день і трек? Так. А буває таке, що 5 років трек? Так. А від чого це залежить? В чому різниця? Не знаю. Якось от воно так, я розумію, що я не готовий от продовжувати. Я знаю, що там далі буде, в мене є якесь передбачення того, але я не готовий продовжувати. Я навчився змиритися з цим відчуттям і полягатися на інтуїцію все-таки. Угу. До речі, запис пісень. Як в тебе це відбувається? Останнім часом я записую дома пісні в свій ноутбук. Я щось отак от підозрював, що ти якийсь такий, знаєш, дуже інтровертний, що тобі, напевно, і в студію сходити якось трошки в лом. Ні, в мене в Рівному є студія «Мангуст», не моя студія, а це от мого дуже хорошого друга «Коледжо», де я можу репетирувати. Угу. Прямо от кожен день можу приходити туди, горлати свої пісні, нікому не заважати, де я можу записатися якісно, і мене може спродюсувати Коледжо, ну, тобто от, спрямувати мене, сказати, отут не так, а отут давай от це похлопай, чи поплескай, чи просто помугікай на фоні. Чи покричи, чи помовчи. Так, так. Але інколи прикольно, вдома можна сісти і, типу, там з чайком собі, не це, ну, в тапочках, і в трусах, знаєш, і собі сидиш, пишеш реп. Прикольно. До речі, ти кажеш, от тобі кажуть, там, тут помогикай, там, тут не помогикай. До чиїх порад ти найбільше прислуховуєшся? Коледжо, як мій саунд-продюсер один, дуже до нього прислуховуюся. В нього бекграунд такого ракешника, він грав в групі «Мангуст», коли вона була притомна. Угу. Була така, була. Так, і зараз в нього два проекти блюзових. Угу. І мені дуже подобається це, я в нього переймаю зараз такі всякі фішки, мені дуже подобається, як він легко може писати такі досить емоційні, глибокі речі. В нього два проекти «Nick Lemon Band» і «Battle of Gin». І ще прислуховуюся дуже до Заобрієва. Це ще один такий мій саунд-продюсер, який зробив більшість мінусів на альбом «Юнат». І не тільки. І от я от прислуховуюся до нього в плані звучання, якось зведення. До речі, розкажи взагалі про цю роль саунд-продюсера в житті музиканта. Взагалі можна робити все самому, але це складно. І я от для себе вирішив, що деякі функції треба перекладати на інших людей. Наприклад, функція аналізу свого матеріалу. Я не можу бути об'єктивним, так. Ніхто не може бути об'єктивним, ну, всі суб'єктивні. А якщо думку поділяє більшість, це всього-навсього інтерсуб'єктивізм, так? Давай не будемо місти філософію. Так, і я от перекладаю аналіз свого матеріалу на Колю і довіряю йому. Він каже, отут досить, тут не треба переписувати, перестань мучити цей проект, видавай його. Ага. Ну це... Насправді, мені здається, це велика робота. Я поважаю його, того, що перетерпіти стільки крику спочатку моєї репетиції, а потім мого запису. До речі, сам музику пишеш? Останнім часом почав писати сам музику. Як ти до цього прийшов?
Я дивився, як робить в Утабі. І потім поставив собі Fruity Loops, бо він в Fruity Loops, от це. От ми можемо такі програми називати? Так, звичайно, звичайно. І мені не зайшло абсолютно. Я от не подружився з цією програмою. Вона взагалі ж ніби найпростіша. Вона ніби найпростіша, але вона якась... Але не твоя, так? Ні, не пішло у нас спілкування. І я поставив собі іншу програму. І тепер... Ти розказав, це не пішло, я собі задав відео про степлер. Не йде воно мені. Так, це ж було типу того. Було багато емоцій. Зрозуміло. До речі, ну, хіп-хоп – це, в принципі, складна штука, і реп – це складна штука. Як ти вчився правильно читати, попадати в ритм, дихання? От як ти до цього всього підходив? Просто пробував, читав. Я, ну, знаєш, я з тих людей, які купляють умовно телевізор, розпаковують його і зразу підключають, не дивлячись в інструкцію. А вже як щось наробив, то вже тоді лізеш в інструкцію. Уже тоді. Є така штука. І, ну, і так я, в принципі, навчився читати, а потім уже тільки навчився дихати. Складно було, до речі, з диханням. Виявилося, що треба якось наче в іншу сторону дихати, розумієш? Це було дуже дивно. Це дуже дивно це чути, дихати в іншу сторону. Шановні наші слухачі, дихайте просто в правильну сторону. Хай там як, будь-що буде. Окей. І, ну, складно це все давалось? Ні, це цікаво, знаєш, коли воно тобі подобається, і ти знаєш, для чого воно тобі, я для так ти це використаєш. Ти просто ти підходиш з такої точки зору, що якщо тобі цікаво, ти повністю цьому віддаєшся, і воно тебе пре. Так. Ну, я думаю, це головне. Тому, наші шановні слухачі, любіть те, що ви робите, і робіть те, що ви любите. Мабуть, в цьому і є от якийсь такий формула оцього успіху. Зараз будемо слухати No Way, до речі, пісня з нового альбому, який тільки сьогодні ввечері буде запрезентований, а на Радіо Перше буде запрезентований оцей трек вже майже. Та, розкажи та. Щось про неї. Музику зробив Заобрієв, він 2 години на моєму ноутбуці клацав якусь попайку. Ми дуже харилися з Вутабі і думали, що відбувається. Що він робить? Коли він перестане і чого так шумить. І потім через там, кілька місяців я відкрив цей проект, відключив половину дорожок і виявилося, що він досить таки малозвучний. І я за день накидав там пару рядочків, я не хотів римувати, я хотів донести свою думку і узагальнити альбом, і це такий центральний трек альбому. Дивись, ти поза ефіром сказав мені таку цікаву річ, що на якомусь вільному доступі твій альбом навіть від завтра, ти сьогодні його презентуєш, навіть від завтра його не буде. Ні. Поясни, чому? Я хочу зробити такий відкат до того стану речей, коли музика була таким матеріальним явищем частково. Тобто були... Більш цінною, так? Не, ну так, можливо, це збільшить цінність, але мені хочеться, знаєш, особистого відношення з слухачем, встановити типу контакти, хочу передати в руки кожному, хто хоче послухати це закрите посилання, і щоб він послухав і зробив свої висновки, і, можливо, дав якийсь зворотній зв'язок. Клас. Ну, це дуже цікава ідея, тому що це наштовхує мене на думку, що твоя музика не є поверхневою. Тобто ти не вкинув, щоб всі відразу послухали, щоб воно розлетілося, і, грубо кажучи, через тиждень це заглохло. А ти от хочеш саме робити якусь таку більш глибинну музику, правильно думаю? Ну, з цим випадку, з цим альбомом, так. От. От-от. Це дуже-дуже цікаво. До речі, нагадую вам, наші слухачі, в нас є Viber 097-002-7365. На сьогодні в гостях Віталій Апекс. Людина, яка абсолютно несе відповідальність за власну творчість, як я розумію. Тому ставте питання. І, до речі, прийшло ще одне цікаве питання. Як тобі вдалося знайти своє оригінальне звучання і виробити свій стиль? Я думаю, варто почати з того, що він в тебе дійсно є. Тебе важко переплутати з кимось іншим. Як ти до цього дійшов? Спроби, невдачі, напевно. Я не знаю. Можливо, це, а можливо, те, що я взагалі стараюсь музику не слухати вже кілька років. Це, до речі, цікаво. Взагалі ніякої? Ні, не то, що ніякої. Я люблю, коли мені включають музику. Типу, от приколись, послухай.
А сам собі музику я дуже рідко, вкрай рідко включаю. А чому? Ну, щоб не переймати, не копіювати підсвідомо. До речі, цікавий підхід, тому що часто кажуть, що для того, щоб писати класну музику, треба багато всього цікавого переслухати. А ти кажеш, що взагалі варто відсторонитись від того. Не те, що те сама якість слухання має бути інша. Ну, не в кількості суть. Суть в якості. І я там слухаю якусь пісню, я розумію, оцю фішечку я розумію. Угу. Ну, мовно кажучи, ти виходиш з дому. Так. Що в тебе звучить в навушниках? От сьогодні це хвильовий звучав. Але читав хвильового. Угу. Прикольно. Ну, мені дуже подобається твій підхід. Видно, що він такий продуманий і виважений. Це дуже важливо. Мені здається, що цього дуже бракує. Я колись говорив з вокалістом гурту «Гайдамаки», з Олександром Ярмолою, і ми з ним говорили про сучасну музику, і він сказав таку цікаву фразу, що вона є якоюсь такою поверхневою. Тобто вона з'являється, швидко так от просто випустили, все, на всі платформи загнали, і так само швидко вщухає. Тому я вважаю, що музика все-таки це набагато більше, ніж просто розвага, і я так розумію, що ти теж це розумієш. Так. Це прекрасно. Apex, шановні наші пані та панове, розкажи, будь ласка, ще такий факт, де можна буде і коли можна буде почути цей альбом пересічному слухачу. Пересічному слухачу можна буде почути з вікна сьогодні на презентації. До речі, давай, розкажи, де це буде, як це буде, як туди потрапити. Я не впевнений, що варто це розказувати на загал. Тобто це закрита вечірка, закрита презентація. Тобто якщо у вас є знайомі, які в курсі, то значить ви можете прийти. Бачите, як все законспіровано? Так. Це місце в центрі і таке досить цікаве, і мені я горжуся тим, що я можу там читати свої речі, того, що воно пов'язане якраз з письменництвом. Угу. Ось так от. Після того невідомо. От я поки не зрозумію, що от досить, доти буду його віддавати людям в руки. Угу. Та, є ще диски, можна на дисках придбати. Творчі люди, так би мовити. Зрозуміло. Які маєш плани на найближче якесь майбутнє, можливо, є вже якісь задуми, пісень, альбомів? Я б хотів би альбом з таким звучанням електронним і більш таким танцювальним. Але текста по наповненню, скоріше всього, будуть аналогічні, такі, типу, не самі веселі, хоча і досить життєствердні. Я транслюю таку інформацію, що можна, типу, потанцювати, а можна і підзадуматися. І це, під час танцю. І це, та, і це і танцюєш, танцюєш, такі зупинись, думаю, а що, серйозно? Нагадай, як називається твій альбом? Юнат. Юнат. Це юний натураліст. Натураліст. Чому саме така назва, до речі? Крутилася назва в голові от в мене дуже давно, і вона, типу, відноситься, знаєш, до культурного коду от нашої місцевості. І також вона про дослідження, індивідуальне дослідження кожного навколишнього середовища. Я от розумію, що в кожного в нас реальності різні, і є сенс не полягатися на думку інших, а досліджувати саме свою реальність. Наприклад, я прийшов купляти чай і задав дурне питання людині, яке продає чай. Ну, от я люблю інколи... Що ж ти спитав? Я не пам'ятаю, там складне було питання. Я просто люблю задавати дурні питання інколи, я в процесі розумію, що воно дурне, а до цього воно мені здається розумне. Я так якось далекобійнику, я так напросився на автостоп і в далекобійника спитав, а ви давно працюєте далекобійником? І зрозумів, що щось тут формулювання хромає. Ну, от. Кілометрів так 4000, знаєш, тому я зробив таке рішення. Я чай купляв, між іншим, і мені продавець сказав, ніхто не розбирається в чаю краще за тебе.
Розслабся. Ну так. Так. Я думаю, як і в будь-чому. Так, треба приймати все на себе, пропускати через себе. І от про це от назва. Зрозуміло. Більш-менш. Скажімо так. Прекрасний альбом. Особисто я кажу, я вже його переслухав. Мав таку честь, за що тобі дуже дякую. Будь ласка. Тому ні в якому разі не пропускайте. Це класне, це якісне, це вдумане і це українське. Тому шукайте, ставте лайки. А в даний момент, я так розумію, контактуйте з тобою і отримуйте це все на фізичних носіях, фактично. Це не так легко зі мною сконтактувати, але немає нічого неможливого. Інтернет дає широкі можливості. Як з тобою сконтактуватись? У мене є телефон, і там є телеграм встановлений, можна мені туди написати. Якщо знати твій номер. Якщо знати мій номер. Дуже законспірований у нас сьогодні виконавець, але в цьому дійсно щось є. Тому дуже тобі дякую за сьогоднішній ефір, отже от 13.59, побажай щось на прощання нашим слухачам. Я вам бажаю, щоб ви шукали і знаходили. І дуже багато є хорошої музики, яка не знаходиться на поверхні. І не довіряйте тому, що вам пропонують у вкладці «Пропоноване». До речі, дуже-дуже правильно. Я кожен свій ефір закінчую фразою «Слухайте якісне, качайте ліцензійне». І от саме «Слухайте якісне». Не ведіться на оці всі роздуті, розпіарені всякі штуки, а шукайте дійсно те, що належить вам. Ми ж тобі від себе дякуємо, перше, за ефір, по-друге, успіху тобі, всіх твоїх звершеннях, нехай цей альбом відгукнеться від твоїх слухачів так, як ти цього, можливо, очікуєш, або взагалі відгукнеться, і тоді ти з того зробиш якісь висновки. Ну і, звичайно, творчої тобі наснаги, щоб